У цьому спортивному залі яблуку ніде впасти. Хлопчики та дівчатка, старші та молодші. 77 команд із найвіддаленіших куточків краю. Без перебільшення. Такого свята баскетболу Хмельницький не бачив давно. Обласна федерація спільно з Центром фізичного виховання учнівської молоді вперше організували чемпіонат з баскетболу 3×3 серед школярів Хмельницької області. Дуже приємно, що організатори цього турніру, обласний центр фізичного виховання учнівської молоді, зробив захід обов'язковим для всіх спортивних організацій нашої області. І на ці змагання приїхало 77 команд з усієї області. Повністю всі представники, які можуть грати в баскетбол, вони знаходяться в цій залі. Це дуже приємно. Це може дати товчок для того, щоб в наших регіонах, де раніше баскетбол не розвивався, дати товчок для того, щоб там діти почали грати в баскетбол. Явних фаворитів немає. Щоправда, як серед хлопців, так і серед дівчат на крок попереду Кам'янець-Подільський, Полони, Старокостянтинів, Ярмолинці та Хмельницький. Команда моя грає, вони виграли відбірковий шкільний турнір міста і попали на обласні змагання. Будемо старатись виграти, щоб представляти Хмельницьку область на Україні. Дівчата ж кажуть, тренера не підведуть. До чемпіонату готувалися ретельно, тому налаштовані тільки на перемогу. Взагалі я вражена, що така велика кількість команд, але ми настроєні, ми налаштовані, ми будемо вигравати, грати. Тому я рада, що в Хмельницькому такий чемпіонат баскетболу 3×3, і ми налаштовані на перемогу. Цьогорічний чемпіонат для області не просто дебютний, а й відбірковий. Переможці змагань захищатимуть честь Хмельниччини на всеукраїнському рівні. Змагання проводяться для того, щоб визначити переможця чемпіонату області в залі спартакіади області. І також визначити чемпіона, який буде представляти Хмельниччину на чемпіонаті України з змагань баскетболу 3×3. Щоправда, участь у чемпіонаті України – не межа. Окрім того, є чемпіонати Європи та світу. А вже у 2020-му баскетбол 3×3 може з'явитися на Олімпійських іграх у Токіо. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков. Новини телеканал «Т8+.»